Вітаю вас в ефірі програма «Один на один». Лише після проведення реформи у медичній галузі на всіх рівнях можна буде сподіватися на значно якісніше медичне обслуговування, стверджують управлінці галузі охорони здоров'я. Тож сьогодні знову у цій студії ми говоримо про реформи в медицині. Зокрема, мова піде про урологічну службу, її проблеми та перспективи розвитку. А також про основні постулати чоловічого здоров'я. Гість нашої студії – завідувач урологічного відділення обласної клінічної лікарні, головний уролог області Віктор Мілінецький. Вітаю вас. Вітаю. Пане Вікторе, з якими проблемами найчастіше до вас потрапляють пацієнти? Наше урологічне відділення займається лікуванням пацієнтів з запальними захворюваннями серцево-судинної системи, з онкологічними захворюваннями серцево-судинної системи. І значну частину пацієнтів складають хворі з сечокам'яною хворобою, а також з вродженими вадами. Ну, це переважні ті групи пацієнтів, які звертаються в наше відділення, яке займається лікуванням дорослої категорії пацієнтів урологічного профілю. Пане Вікторе, з якого віку, як правило, починають з'являтися урологічні недуги у людей? Ну, урологічні недуги з'являються від народження, є вроджена патологія, але цим переважно займаються дитячі урологи. До нас звертаються пацієнти від 18 років і старше. Старше – це до 90 і більше чи років. Чи можете говорити про якісь відсотки, скільки хворих? Ну, переважно наші хворі – це все-таки люди середнього і старшого віку. Переважно це після 40 років. Медична статистика свідчить, що нині в Україні кожна десята пара має проблеми з продовженням роду. І майже 40% безпліддя пов'язують саме з проблемами чоловічого здоров'я. Так, на жаль, це є так. Що пов'язано в значній мірі або з перенесеними інфекційними захворюваннями в дитинстві, також з набутими запальними процесами в процесі життя. Ну і просто є частина хворих з невстановленими причинами, ну але констатується факт чоловічого безпліддя. Скажіть, чи великий відсоток оцих захворювань все ж таки родом з дитинства? Так. Велика частина є, має своє походження, починається з дитинства. Ну і на сьогоднішній день є така тенденція, не всі мами хочуть, щоб діти отримували прививки своєчасно у зв'язку з острахом на алергічні реакції на прививки. Що, напевно, що не є добре, бо частина інфекційних дитячих хвороб має безпосередній вплив на статеву систему хлопчиків, і в майбутньому це призводить до, на жаль, часто до безпліддя чоловічого. Багато чоловіків, на жаль, люблять проводити час біля телевізора. Наскільки шкідливо для чоловіків є багато часу проводити біля комп'ютера, не слідкувати за раціональним харчуванням? Це якось пов'язано з чоловічим здоров'ям? Ну, частково, напевно, що так. Відомо, що здоровий спосіб життя, направда, що був би кращим виходом для того, щоб уникнути чоловічого безпліддя. Це заняття тою самою фізкультурою або спортом, обмеження алкоголю, паління, що в значній мірі сприяє токсична дія алкоголю і нікотину, призводить до безпліддя чоловічого. Ви сказали, що до вашого відділення вже з 18 років звертаються юнаки, чоловіки. Скажіть, чи великий відсоток цих людей? Цей відсоток не дуже великий, це в першу чергу молоді люди,
яких виявляється під час призивних комісій в військкоматах якась патологія, ну, а також молоді люди з запальними процесами. На превеликий жаль, зустрічаються і молоді люди, яких виявляються вже онкологічні захворювання сечостатевої системи. Ну, їх, на щастя, є небагато в такому віці. Це раннє виявлення, чи все-таки вже є випадки, коли... На жаль, є пізні. На жаль, є дуже пізні на тих стадіях, коли вже мало що вдається зробити. Прикро слухати такі. Скажіть, які ефективні методи лікування можете запропонувати у своєму відділенні? Ну, на сьогоднішній день маємо досить широкі можливості по виявленню і лікуванню фактично всіх захворювань сечостатевої системи. Ну, для прикладу, нещодавно отримали новий ультразвуковий апарат з можливістю проведення трансректальних біопсій передміхорової залози і черешкірних доступів до нирки. Що це дає? Скажімо, для встановлення патології передміхорової залози, це дає можливість проведення трансректальних біопсій з точним встановленням діагнозу. Що стосується сечокам'яної хвороби, маємо можливість на сьогоднішній день проведення так званої уретеро-реноскопії, тобто за допомогою спеціального апарату оглянути візуально сечовід, добратися до нирки, подивитися, що це, тобто з якою патологією маємо справу, і якщо це сечокам'яна хвороба, то проведення контактної літотрипсії, тобто руйнування каменю безпосередньо в просвіті сечоводу з послідуючою екстракцією цих фрагментів каменів. Чи є випадки, коли дуже складно встановити діагноз? Так, є поодинокі випадки, що складно, але на сьогоднішній день фактично, зокрема, в нашій лікарні є всі можливості для проведення діагностичного процесу на дуже високому рівні. В лікарні є комп'ютерний томограф, в лікарні є магнітно-резонансний томограф і фактично всі методи ендоскопічної урології. Якщо говорити про урологічну службу в цілому в області, як ви її оцінюєте? Чи мають таке обладнання? Частково, да, і в інших лікарнях, але в такому об'ємі, як є на сьогоднішній день в обласній лікарні, на жаль, не всі лікарні мають. Ну, треба сказати, що в обласній лікарні є дистанційний літотриптор. Зараз йде процес організації приміщення і встановлення, тобто апарату, який дозволить руйнувати камені без втручання в організм людини. Ну, наскільки цей процес для самого хворого є безболісним? Скільки він триває? Скільки обходиться? Ну, скільки таке лікування обходиться для хворої людини? Практично він є безболісним або з мінімальним знечуленням. Триває приблизно до години сеанс. Для хворого він нічого не має коштувати, тому що немає фактично ніяких витратних матеріалів. Не потребує. Що стосується інших методів лікування сечокам'яної хвороби, той самий уретеро-реноскопії чи перкутанної нефролітотрипсії, ну, там трошки інша ситуація, бо це потребує певних витратних матеріалів, ну, і якісь мінімальні витрати для хворого. Ви сказали, що все ж таки високий відсоток людей, які мають сечокам'яну хворобу, так. А одна процедура для одного пацієнта годину триває? Ну, приблизно на сьогоднішній день урологічна структура урологічної захворюваності виглядає так, що є дві великі групи, скажімо, пацієнтів. Це пацієнти з пухлинною патологією сечостатевої системи
І інша група, найбільші групи серед пацієнтів урологічного стаціонару – це є хворі з сечокам'яною хворобою. Приблизно 30% складають хворі з пухлинною патологією, ну а більшість хворих – це сечокам'яною хворобою. Ну і встигають всіх на цьому літотриптері? Потужність апарата, ну, як на мене, потужність то досить невелика. Дозволяє проведення там 4-5, можливо, і більше сеансів за день. А людей, які потребують цієї процедури? Так, встигає. Встигає. Наскільки високим є цей великий показник є людей, які мають онкоурологічні захворювання? З чим ви пов'язуєте такі високі показники? Ну, онкоурологічне захворювання зростає у всьому світі, і наша країна не є винятком. За останніх 20 років приблизно вдвічі зросла захворюваність на рак передміхорової залози. Що в Європі? До речі, в Сполучених Штатах Америки і Швеції захворюваність на рак передміхорової залози виходить на перше місце серед онкоурологічних захворювань. Як попередити? Яка профілактика онкоурологічних захворювань? Профілактика, здається... Або що спричиняє онкоурологічні захворювання? На це питання немає відповіді поки що в сучасній медицині, чітких і остаточних. Скоріше, напевно, що треба говорити про профілактику в розумінні тому, що раннє звернення до лікарів при найменших симптомах, а що стосується чоловіків, то після 40 років бажано щорічне звернення до лікаря-уролога з проведенням певних тестів, так званого простат-специфічного антигену, що стосується захворювань на рак передміхорової залози, і з консультацією лікаря-уролога при змінах, при підвищених цифрах простат-специфічного антигену. Це вимагає подальших діагностичних міроприємств. Також доречно було б, що стосується урологічної патології, скажімо, хоча б раз в рік звертатися до лікарів ультразвукової діагностики, тому що захворювання сечостатевої системи дуже добре виявляються під час ультразвукової діагностики, тобто зміни в нирках, в сечовому міхурі. Обстеження є просте, неінвазивне, безболісне для пацієнта і дуже високоінформативне. Тому в плані профілактики хотілося б і можна порадити людям хоча б раз на рік проходить ультразвукове обстеження, а чоловікам після 40 років все-таки хоча б раз на рік зустрітися з урологом. Пане Вікторе, чи схвалюєте ви все ж самолікування? Або в яких випадках це може бути доречне, оскільки все ж таки це недуги, з якими люди, як правило, соромляться йти до лікаря? В цьому є велика проблема. І, напевно, що не треба соромитися лікаря. Самолікування є надзвичайно небезпечна річ, тому що з чим зустрічаємося практично кожен день. З таким симптомом, як наявність крові в сечі, десь з'явилась на протязі доби, а потім, може бути, декілька років цього немає. А такий симптом є достатньо важливим і грізним, бо в першу чергу заставляє думати про можливість пухлини сечостатевої системи. І тому при мінімальних змінах в сечі, тобто при наявності крові в сечі, бажано, не бажано, а обов'язково треба звертатися до лікаря, краще безпосередньо до лікаря-уролога. Які ще симптоми мають одразу сигналізувати людині про те, що візит слід негайно зробити до уролога?
Болі в поперековій ділянці, з болями так виглядає, що все-таки, коли людині болить, вона скоріше звертається до лікаря. Підвищення температури може бути фактично безпричинне з точки зору пацієнта. Немає там насмарку, кашлю, що може свідчити про запальні процеси в нирках, піонефрити з можливими нагноєннями. Це вимагає більш детального обстеження тоді. Чи при всіх випадках, от, з якими ви маєте справу, люди свідомо ставилися до свого здоров'я? Чи десь затягували? На жаль, це дуже часто є. Дуже часто? Дуже часто є. Знову таки, з наявністю крові в сечі, часом від першої виявлення або того моменту, коли хворий замітив кров в сечі, до звернення до лікаря проходить декілька років. Якби це було раніше, є на сьогоднішній день теж можливості, бо в першу чергу це свідчить про можливість розвитку пухлини сечового міхура. Або доброякісної, або злоякісної. Не в 100%, але більше як 90% появлення крові в сечі – це ознака наявності пухлини в сечостатевій системі. Ми не лякали наших людей, які слухають нашу програму. Це говорить, що захворювання вже настільки на пізніших стадіях? Чи це не є обов'язковим, це може бути зовсім невеличка пухлина. І чим раніше людина звернулася би, тим є кращі можливості до усунення цієї проблеми. Скажімо, завдяки трансуретральній резекції, коли спеціальним інструментом є можливість зайти в сечовий міхур, без відкритої операції, без того, щоб розрізати доступ не оперативний, а інструментальний в сечовий міхур, і видалить пухлину з шарами, частиною стінки сечового міхура. Після того робиться гістологічне дослідження, і по результатах гістологічного дослідження планується подальше лікування. Якщо це доброякісні зміни, на тому фактично це закінчується. Якщо це недоброякісні зміни, то проводяться теж спеціальні медичні міроприємства, чи то хіміотерапія, чи то променева терапія, чи то просто спостереження в залежності від стадії цих змін. На рівні вашого відділення, наскільки успішно пройти таке лікування? Так, у нас є трансуретральний резектоскоп і широко застосовується. За минулий рік приблизно десь 160 оперативних втручань було зроблено на сечовому міхурі за рахунок, тобто з допомогою трансуретрального резектоскопа. Це застосовується як при змінах і пухлинах сечового міхура, так і передміхурової залози. Чи то доброякісних, чи то злоякісних змінах. Чи є ризик чоловічих захворювань, пов'язаних з професійною діяльністю? Є, це відомо дуже давно, що робота на токсичних підприємствах, пов'язаних з лакофарбовою виробництвом, і з іншими, сприяє розвитку пухлин сечового міхура. Скажіть, якби все ж таки повернулися знову до тої старої форми профілактичних медоглядів, можна було б якось вплинути на цифри статистики, упередити ці захворювання? Думаю, що так, в значній мірі. Знову-таки, оскільки говоримо сьогодні про урологічну патологію, то ті самі профогляди з участю урологів і ультразвукового обстеження в значній мірі дозволили би зменшити кількість пацієнтів з запущеними формами тих самих злоякісних захворювань сечостатевої системи, а також виявлення каменів в сечостатевій системі, які і простіше би піддавались лікуванню. Для прикладу, скажімо, якщо виявляється пухлина нирки до 4 см, немає необхідності, або не у всіх випадках є необхідність видаляти нирки, а на сьогоднішній день доведено, що
пухлини до 4 см в діаметрі. Результати лікування, що нефректомії, тобто видаленням нирки, або резекцією нирки, коли видаляється тільки пухлина з частинкою нирки, визнані абсолютно ідентичними. Тому чим раніше виявлялись би ці зміни, тим лікування було б ефективніше і краще для пацієнта, тому що видалення нирки призводить до того, що в процесі подальшого життя є Втрата ризик. Органу – це в будь-якому випадку крайній варіант. В будь-якому випадку це недобре. І коли залишається одна нирка, шанси на розвиток ниркової недостатності в перспективі є достатньо високими. Тому на сьогоднішній день бажаним є проведення резекції нирки. Але знову-таки, якщо б це виявлялось на тому етапі, коли це можливо зробити. На жаль, виявляються пухлини розміром 15-20 см, або тоді, коли пацієнт сам бачить якісь зміни, просто збільшився живіт. Це, звичайно, є надзвичайно пізнавиво. Тобто це захворювання, коли воно виникає, воно є безболісним, абсолютно, людина не відчуває його? Абсолютно ніяк. Абсолютно ні, тобто є біль? Ні, не відчуває ніяк. Не відчуває. Коли відчуває біль, це свідчить вже про пізні стадії захворювання, і на тому етапі великі є вже проблеми. Або ж про якісь інші симптоми, правда? Так. Не завжди ж можна говорити тільки про онкоурологію. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, створення центрів сімейної медицини, про які зараз йдеться під час проведення реформ, воно могло якось вплинути на цю ситуацію? Чи там треба такі вузькопрофільні спеціалісти все ж таки для того, щоб якось скеровувати людей? Це центри сімейної медицини. Певно, що вони і створюються, вони і є. Є центр сімейної медицини в нас і в Рівному. Працюють достатньо успішно. Ну і певна річ, що створення їх сприяє тому, що зменшується кількість безплідних пар. Ну і не тільки в цьому, бо планування сім'ї – це є процес складний. Ну і не завжди на сьогоднішній день він відбувається так, як би це хотілося. Варто було, як би цього хотілося. Пане Вікторе, якщо говорити про урологічну службу, на вашу думку, які потрібно провести реформи в медичній галузі, аби покращити якість медичного обслуговування при обслуговуванні хворих з урологічними недугами? Ну, на сьогоднішній день широко обговорюються питання оптимізації, реформування. Все це направлено на покращення якості лікування. Мені здається, що це складається, проблема ця начебто з двох таких великих підрозділів. Перше – це реформування структури медицини, що може бути проведено на рівні міністерства і взагалі країни, бо це вимагає там фінансових якихось рішень. Інша справа є впровадження нових технологій в повсякденну практичну медицину. Це те, чим можуть займатися практичні лікарі весь час. Ну, те, про що ми вже сьогодні говорили, на сьогоднішній день активно впроваджуються нові технології. Власне, вони не є дуже нові в світі, бо це приблизно років 20 вже широко, скажімо, в Європі застосовується. Ну, а на щастя, маємо на сьогоднішній день також можливості цим займатися і достатньо успішно. На прикладі вашого відділення, як можна оптимізувати роботу урологічної служби? З введенням цих нових технологій, що, до речі, за останній рік показало, в 2010 році було 400 операцій проведено в відділенні, в 2011 році вже було 650. При тому всьому, що у нас завжди є вільні місця, ніколи немає. За рахунок того, що, скажімо, після відкритої операції
пацієнт перебуває там 10 днів, 14 днів в стаціонарі після той самої трансуретральної резекції, фактично тої самої операції, тільки без відкритого хірургічного доступу, це займає 3-4 дні. Скорочення перебування пацієнта в стаціонарі – це є оптимізація і покращення, скажімо, лікувального процесу. Бо для прикладу, ну, в тих місцях, де добре цей процес поставлений, ну, зокрема, по слідах нещодавніх курсів в Варшаві, в одному з урологічних відділень, на 34 ліжка урологічного відділення проводиться 2,5 тисячі операцій на рік. Ну, в нас в області всього проводиться до 3 тисяч урологічних операцій у всіх лікарнях, при всьому тому, що ми маємо приблизно 150 урологічних ліжок. Наш ефір, на жаль, завершується, але наостанок, основні постулати чоловічого здоров'я, маєте можливість зараз звернутися до наших глядачів? Ну, в першу чергу, це здоровий спосіб життя. І при виявленні мінімальніших змін або якісь розладів, які відчувають пацієнти, тобто, ну, в першу чергу, чоловіків, оскільки урологія займається захворюваннями сечостатевої системи, а також чоловічої статевої сфери, звертатися до лікарів і, в першу чергу, до лікарів-урологів. Сподіваємося, що якраз наш ефір був направлений на те, що люди свідомо будуть ставитися до свого здоров'я. Дякую вам, пане Вікторе, що знайшли Дякую можливість вам і завітали. За запрошення. І за цікаву інформацію. Для глядачів нагадаю, що сьогодні про реформу медичної галузі ми спілкувалися з завідувачем урологічного відділення обласної клінічної лікарні, головним урологом області Віктором Мілінецьким. Дякую всім, хто був з нами. Залишайтесь здоровими та успішними. Побачимось. Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.